Дмитро Швець, правозахисник, адвокат Ірини Фаріон, є з нами уже на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, що наразі відомо про слідство? Минулого тижня була інформація про те, що під час обшуків у Дніпрі у справі вбивства знайшли пістолет і його відправили на експертизу. Поліція не робила якихось таких категоричних заяв, чи це може бути знаряддя вбивства. Що вам відомо і скільки такі експертизи тривають, яка їхня суть, що досліджують? Та дійсно така інформація мала місце в засобах масової інформації. Я б, напевно, хотів все ж таки надати трохи часу слідству, щоб будь-які наші припущення вони були підтверджені проведеними відповідними експертизами, і будь-яка згадка про те, що зброя знайдена, вона так само підтверджувалася відповідними належними доказами, зокрема, і з якою метою і проводиться експертиза в межах цього слідства. Та тому давати оцінку тому, чи це дійсно знаряддя злочину, ще трішки зарано, але ми за цим слідкуємо і, відповідно, будемо аналізувати ту інформацію, вже яка з'явиться в слідстві. На рахунок експертизи і часу її проведення, то такі експертизи зазвичай тривають декілька місяців в цілому, і їхнє завдання є перевірка того, чи дійсно це знайдена зброя є знаряддям злочину, чи дійсно вона була використана при вбивстві Ірини Дмитрівни, і відповідно це буде також використано як один з належних доказів в подальшому для обґрунтування підозри і висунення обвинувачення особі, яка вчинила цей злочин. А от чи міг вбивця повністю приховати свій стосунок до знаряддя вбивства? Чи взагалі реально стерти всі сліди? Звичайно, що, як і ми це говорили з самого початку вчинення злочину, час грає не на нашу користь, і кожен день, поки слідство намагалося встановити особу ймовірного вбивці, цей час міг бути використаний для того, щоб позбутися певних доказів в межах цього кримінального провадження. Однак і за такий період не все може приховати злочин, виконавець злочину, не все йому за можливе усунути у зброю, яку він використовував. Та тому ми будемо, звичайно, надіятися на те, що за цей період, поки тривали відповідно пошуки вбивці, йому не вдалося позбутися всіх доказів власне причетності до цього злочину. Також була інформація про те, що підозрюваного, так би мовити, переселили з СІЗО у Львові в ізолятор тимчасового тримання номер 4 на Львівщині. Здається, йдеться про заклад на Жидачівщині. Яка логіка такого рішення? Ну, наразі коментувати це, напевно, з нашої сторони не є за потрібне. Це ні на що не впливає, це не впливає на статус особи, яка є підозрюваною, і місце її перебування також жодним чином не стосується ходу розслідування цієї справи і жодним чином не впливає на це. От цікаво, що адвокат підозрюваного вимагав навіть порушити справу проти Софії, доньки Ірини Фаріон, нібито через погрози підозрюваному, але суд прийняв рішення не робити цього, тому що не побачив жодних протиправних дій. Отаке звинувачення – це частина стратегії захисту? Я вважаю, що таке звинувачення, воно абсолютно не має під собою будь-якого підґрунтя. Це повністю, на нашу думку, безглузді намагання відволікти суспільство від основного, від пошуку всіх складових вчинення цього злочину, від пошуку всіх учасників цього злочину. І, як ми бачимо, засоби масової інформації багатьма телеграм-каналами такі
заяви, вони використовуються для множення тисяч і тисяч фейкових повідомлень для того, щоб наше суспільство роз'єднати, для того, щоб відволікти суспільство від саме основного питання – вчинення злочину і виявлення особи, яка вчинила злочин. А такі вкиди, вони, на жаль, вони мали місце і до вчинення злочину, я так маю на увазі ЗМІ, використовують інформацію, яка фактично не стосується справи з метою, власне, дискредитувати правоохоронні органи, з метою дискредитувати певне слідство, з метою відвернути увагу суспільства від основного питання. Так було і в момент, коли Ірину Дмитрівну звільняли, так було і в момент, коли відбувалися оті нападки на неї зі сторони багатьох телеграм-каналів і поширення недостовірної інформації про неї. І зараз ми так само це бачимо, намагання поширити інформацію, яка не має жодного обґрунтування і жодного підґрунтя під собою і не заслуговує взагалі на увагу. Тому хотів ще додати, що нами зараз пропрацьовуються всі публікації в засобах масової інформації, які містять недостовірну інформацію по відношенню до Ірини Дмитрівни і до тієї ситуації, яка мала місце, з метою подальшого реагування на це у спосіб, передбачений законом. А от чи відомо вам, чи виходили на зв'язок з донькою Ірини Фаріон батьки підозрюваного? Наразі мені такого не відомо, і мені здається, що вони не виходили і не намагалися. Вони це могли зробити спокійно також і в залі апеляційного суду, де вони були присутні, де вони надавали досить тривалий час коментарі засобам масової інформації. Однак вони жодним чином не зробили нічого для того, щоб з'ясувати щось, переговорити зі стороною потерпілих.